Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді. Був в Ощадбанку, забрав монетки свіжі. Ну, як свіжі, вже тільки вони до нас потрапили. Ось, зразу і поїхав їх забрати. Ну, в принципі, давайте так і почнемо. Першу монетку я вам хочу показати. Це у нас рік бика. Доволі таки монетка така, як би сказати, усміяна щось, як у нас видно по фотографії, по монетці видно, у нас тут сумний бичок, сподіваємося, буде рік дуже веселий, але на монеті зображений такий сумненький бичочок. Сумні очі, як бачите по ньому, дуже багато хто це в інтернеті висміяв. О. Дана монетка в Ощадбанку коштувала мені 40 гривень. Ось. По зараз по ціні. От вона коштує 96 гривень по каталогу. Ось це 5 гривень. Тут написано 2021 рік. Ось календар, бачимо. Весь год криси, наступний буде рік тигра, походу. Ось такий ось календар, така монетка дуже доволі така цікавенька. Ось, зараз нас дуже тут лікує. Ось. Таке зображення різних фруктів і всякого такого. Так, тираж по даній монеті, скажу вам зараз я. Тираж у нас 50 тисяч, дуже великий тираж. Матеріал Нейзельбер, стандартний. Ось присвячений, як зрозуміло, ріку. Ріку, року бика. Давайте Слов'янськ, наступну монету подивимось. Так, місто Слов'янськ, 5 гривень. Ось така ось гарна така ось монетка. Також вона коштувала в Нацбанку 40 гривень. Ось. Каталожна ціна цієї монетки на даний момент 56 гривень. Це у нас відео записується в січні 2021. Монетка в капсульки. Гарненька, чудовенька. Ось таке гарне з козаком зображення. Тираж у нас на 35 тисяч. Що рік бика 50, а цей монетки 35 тисяч. Ось така ось монетка. Сьогодні у мене з фокусом. Ну, я думаю, все видно гарно на зображенні. Ну, присвячено так все. Зрозуміло. Ось. Якщо вам буде цікаво, я вам зачитав, чому присвячений, напишіть в коментарях. Так, наступна наша монетка. Це у нас монетка 175 років Кирила Мефодіївської товариства. Зараженням у нас Тарас Шевченко. Видно. Тарас Шевченко, Микола Костромов, Костомаров, Пантелеймон Куліч. Таке зображення, що це на сьогодні 7. Щось на сьогодні. Вбачаюсь фокусом щось. Зі світлом цей раз не вгадав. Вибачення за якість. О, так буде краще. Трошки не гадав я сьогодні світло. Ось така ось монетка з зображенням. Тож також у нас матеріал. Монетка в Ощадбанку коштувала мені 40 гривень. Ось каталожна ціна 53 гривні. Ну, продаються вони на різних опціонах по-разному. Ціна від 45 до 50 гривень даної монетки.
Так, ну і якби, що я дуже чекав, дуже чекав, це ось така ось у нас сувенірна банкнота. Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежності України. Тут написано. Ось такому йде воно у нас в чехлі. Ось не в чехлі, а в сувенірній упаковці. Сама ось така ось банкнота. От. Тут у нас історичні дані про Леоніда Каденюка. Народився 51 рік, помер 18 року, 31 січня. Ось після перебіжки не стало так зле. І не стало першого космонавта. Так, ну що у нас по даній? Ага, Анна Боні. Так. Анна Боні. Має у нас номер 7611. Тут 7624, якось вони не такого. Я думаю, що в чаті вибрали з козирними номерами. Ось, ну, мені яка потрапила, яка потрапила. Що можна сказати про дану бону? Бона ось така, на ощуп, як грошова. Ось така бумага, як на грошах. Ось, має номер. Ну, одяних знаків. Є тільки такі дані на штемпусі глобусу, ось видно. Ось як бійовий водяний, більш ніяких водяних. Має полоску, просто наклеєну полосу, нічого там нема надписів. Ось є один, навіть її не, як не написали. Ось один, просто один і все. Один. Один польот, мабуть. Не є платіжним засобом, є напис. От, ось гарне зображення. Та планета така передуваюча. Прикольно. Ось таблиця у нас. Дивно його, інтересно. Що для чого ну, тут ця таблиця? Якісь молекули зображені. Так, космічне. Агентство України напис Рані Лена Каденюка. Ось така сувенірна банкнота. Ось дата народження, дата смерті. Так, і надпис «Життя людини повинно починатися з мрії. Мрія допомагає людині переборювати труднощі, спрямовує дисциплінує і допомагає добиватися своєї цілі». Леонід Каденюк, місія СТС-87. Така ось банкнота. Так, по стоїмості банкноти. Банкнота, це кошти у нас банки. Ну, в Ощаді я забирав десь 170 гривень. В інтернеті їх пробуй перепродувати за 170. Ой, за 200 гривень, вибачай. 200. Я також маю ще одну таку банкноту. Ось, якщо якогось друзів не зацікавить, то буду пробувати її продати на eBay. Цікаво буде, звичайно. Виставити. Я думаю, що може за кордоном хто цікавиться космічною тематикою, хто колекціонує космічну тематику, то можна буде спробувати неї туди продати. На цьому наше відео буде завершуватись. Хто не підписувався, підписуйтеся. Якщо піде в мене продажа на eBay, зніму вам відео. Якщо ні, то відео не буде, так і будете знати. Ось, ну я спробую. На цьому всім дякую за увагу. До нових зустрічей. На моєму YouTube-каналі буде ще багато відео. Всім до побачення. Кстати, тираж цієї монетки, я вам не сказав, 30 тисяч. Тобто тираж БК-50, це 30 тисяч. Ціна не підвищується від номіналу. Всім до побачення, до нових зустрічей.